У нас відбулося дуже багато змін. По-перше, ми отримали дороговартісне обладнання для заготівлі та зберігання крові. І в зв'язку з тим, що обладнання треба було встановлювати вже відремонтоване приміщення, нам довелося відремонтувати капітально наше відділення трансфузіології. Дуже великий перелік обладнання, починаючи з спеціальних холодильних камер для зберігання рецистарної маси, морозильних камер для зберігання плазми. Це спеціальні морозильні камери саме для плазми, тобто не для харчових продуктів. Зараз ми знаходимося в операційній, де проходить процес заготівлі крові. Із нового обладнання, що можемо показати, це холодовий стіл спеціально для плазми. Стіл, який постійно тримає на поверхні низьку температуру. Ще одне крісло, нові центрифуги, віси, міксери і шейкери. До відділення трансфузіології додався ще один кабінет. Тут ми облаштовуємо лабораторію, де будуть проводитися аналізи після здачі і до здачі крові. Відбувся ремонт, звісно, всі довго цього чекали. Багато років тут не було ніякого ремонту. Ну, дякувати людям небайдужим, які приймали в цьому участь. Отримали нове обладнання. Будемо навчатися потихеньку. Тобто робота вже простіше виконується? Так, робота вже простіша, так. У зв'язку з ремонтом в відділенні трансфузіології не було забору крові десь близько 2 місяців. Ми закликаємо мешканців району, у кого є бажання, у кого є можливість. І в цей нелегкий час кров потрібна і потрібна різних груп. Приходьте в понеділок, вівторок з 9 ранку до 11:30.